Росіяни катували струмом 20-річного севастопольця за проукраїнські дописи в мережі. Вивезли до Росії та погрожують десятиліттями колонії. Хлопця схопили ще минулого літа за нібито підготовку теракту на російському складі пального. Але ім'я бранця стало відоме лише зараз. Йдеться про Андрія Єнюкова, стверджує активіст і правозахисник з Севастополя Олег Софяник. Він добре знайомий з родиною бранця та розповів деталі сфальшованої справи спеціально для глядачів телеканалу АТР. Як виявилося, ще у 2016 році відчима Андрія Єнюкова окупанти кинули до колонії на 15 років. Також нібито за тероризм. Сидит в Ставропольском крае, там, на Северном Кавказе, в лагере, для строгого режима. Поэтому за ними следили, за ними наблюдали. Видите, Андрей писал просто, в общем-то, в соцсетях достаточно критичные вещи об оккупации, там, вообще о путинском режиме. Но сейчас уже как 37-й год, поэтому сейчас со всех стараются делать там террористов. Навернення хлопця до ісламу, схоже, також зацікавило російських силовиків. Під час облави в оселі Андрія ФСБівці зауважували на релігійних книжках, буцімто як на ознаці тероризму. Нібито виявлені пляшки із запалювальною сумішю та закиди у підготовці теракту – маячня, упевнений правозахисник. Склад, який буцімто мав спалити Єнюков, цілком цивільний і розташований біля будівельного заводу. Справжня причина, на думку Софяника, переписка з другом, який воював за Україну, та неприємні для окупантів дописи. Просто интернет-переписки, все. Ничего он не мог сделать, даже физически он не мог ничего сделать, там, организовать какую-то группу там, и так далее. Он под колпаком был, у них уже сразу бы взяли. А сейчас просто, вы понимаете, раскручивается дело, подпольная организация, террористическая. Это же звездочки на погоны, это премия там, и так далее. Зі слів матері Андрія, хлопець під постійним тиском, а тепер ще й етапований до Росії. На него очень сильное давление. Вот она его видела в конце марта. Было свидание в Симферополе, в СИЗО-2. Он очень плохо выглядел, очень подавленный, потому что сидел в одиночке. Ну и там физическое давление, психологическое давление, естественно, там то, что он не может рассказать. Сейчас он в Ростове, вот он там в ожидании суда там. Російські слідчі відкрито кажуть про можливий вирок у 25 років колонії для Андрія Єнюкова. Ба більше змусили погодитися на маріонеткового адвоката, який схиляє бранця до співпраці з окупантами. А поки родина 20-річного севастопольця закликає боротися за нього та сприяти якнайшвидшому обміну.